Тарас Чорновіл, політолог, народний депутат попередніх скликань, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, доброго дня, дякую, що долучилися. Доброго дня, вітаю вас. Пане Тарасе, ну вже ми чуємо розмови від представників влади про запровадження воєнного стану. Можливо, навіть його введуть сьогодні. Поки що не зрозуміло, яких саме областей він буде стосуватися. Скоріш за все, це, звичайно, будуть Луганські і Донецькі. На вашу думку, чи треба його запроваджувати і які далі будуть наслідки? Ну, слухайте, мені здається, навіть питання не стоїть. Росія здійснила акт міжнародної агресії уже відкрито під своїм прапором. Перше, чи ми мали підстави вводити воєнний стан на прикордонних областях за зразком 2018 року, грудня місяця, тоді, коли всі західні партнери сигналізували про загрозу вторгнення, давали інформацію про конкретні дати, розкривали можливий казус Беллі, який завдяки цим розкриттям зупинявся, там були підстави тоді. Загроза була колосальна, вона реально була. І ми зараз бачимо навіть з того факту, що вона ще не зникла, що представники найбільш проросійської фракції в Верховній Раді досить масово, активно покинули Україну. Там і ті спроби Медведчука втекти, і інші речі, вони показують, це ті люди, які мають контакт з Росією, вони показують, що загроза досі до кінця не зникла. І вводити треба було раніше. Що стосується подій, яка відбулася вчора? Давайте так, а чому що чекає? Чому не ввели, якщо ви говорите, що треба було раніше? Мені здається, що це є певний організаційний параліч, розгубленість. Стільки місяців доказували, що нічого не відбудеться, що це, виявляється, Байден руйнує українську економіку. Про Путіна взагалі жодного слова ніде. Згадайте виступ Мюнхені. Жодного разу в українському, принаймні, тексті, кажуть, в англійському Росія появлялася в перекладі, в українському жодної згадки про Росію, про Путіна, як про агресора. І в тій ситуації раптом ми доказуємо, що це американці брешуть, це, виявляється, Скабєєва і Кісіль Льов ліпші за Вашингтон Пост і за CNN. І тут ми раптом вводимо воєнний стан. Ну, якось воно не в'язалося. І тому ситуація безпеки в Україні була підведена під пропагандистську. Але після того, що відбулося вчора, негайно необхідно на території Луганської та Донецької областей возити воєнний стан. Я очікував, знаючи приблизно, як відбуваються ці речі. У мене все-таки є досить велика практика роботи в Верховній Раді, і я не один раз запрошувався як представник, як один з керівників профільного комітету в закордонних справах, в тому числі і на засідання РНБО, де доповідав міжнародну позицію з цього приводу. Тому я знаю, як це робиться. Вони мали вчора, відразу після повідомлення з Росії про підписання указів Путіним, на тому РНБО, який був зібрано, негайно прийняти це рішення і зібрати Верховну Раду. Ну, власне, не треба, бо сьогодні вже було призначено пленарне засідання. Сьогодні о 10-й годині ранку, до виступів депутатів, до законопроекту, пов'язаного з розслідуванням справ там по Небесній Сотні, хоча там все ширше, ухвалити рішення про підтримку вимоги президента щодо введення воєнного стану в межах Донецької та Луганської областей. Підстави для цього були. Вчора на територію цих областей зайшла поки що не встановлена кількість відкрито вже російської армії. За тими даними, які в нас є, вони збираються наростити кількість своїх військових вже під російськими прапорами на 25-35 тисяч чоловік. І вони не зупинились в Донецьку. Ми бачили колони, які пройшли Донецьк і рушили в напрямку лінії розмежування, лінії фронту. В цей момент Україні мало бути терміново, принаймні по цих двох областях, введено воєнний стан. Вводити їх на ширші території України, очевидно, зараз, можливо, сенсу нема. Агресія російська локалізувалася до двох областей. Є надія і сподівання, що ніде з півночі чи з Білорусі вони зараз не попруть. Це дуже подібно на правду. Але в цих двох областях це треба робити просто негайно. Ну, зараз ще раз затягувати. Врешті-решт це втратить свій сенс. Його і будуть вводити тоді, коли вже в цьому потреби не буде. А там треба дуже жорстко блокувати будь-які можливості диверсійних дій. Врешті-решт навіть провокативних, коли Росія може спробувати один раз не зі своєї території себе обстріляти, а обстріляти через якісь провокативні засоби з нашої території. Плюс коректувальники вогню і тому подібне. Тобто є багато речей, які треба дати певний режим по їх обмеженню. Пане Тарасе, а що все ж таки може зупинити Російську Федерацію? Мені здається, що основний напрямок російської агресивної політики щодо України, в тому числі територіальної експансії, на щастя, поки що на деякий час зупинили. Її зупинили, на жаль, не зовсім українські чинники. Ну, єдине, що в нас дійсно зараз дуже добра армія. І росіяни це розуміють. І тому вони навіть зробили річ,
на яку були побоювання, що вони все-таки цього не зроблять. Вони обмежили своє визнання цих фейкових територіальних квазіутворень межами де-факто сьогодні ними окупованими. Вони не зробили поки що заяву, щоб зараз побачимо, що в Раді Федерації прозвучить, але заява від російських так званих сенаторів, що вони це визнають в межах лінії фронту сьогоднішнього, тобто не в межах Донецької, Луганської областей. Це означає, що вони на певний період під тиском санкційних погроз, під тиском інших моментів, внутрішній пресинг, тому що в Росії реально, ми бачимо, почали раптом наростати антивійськові настрої, в тому числі, і це серед вищої еліти, серед олігархів, серед генералітету, які не хочуть воювати з українською армією, розуміючи для себе дуже серйозні наслідки цього. І тому, як виглядає, ну, принаймні на півроку, ми маємо тут певний спокій. Вони зробили акт політичної окупації. Більше того, зверніть увагу, от чисто юридичний момент, навіть з російськими законами, вони мали сьогодні провести через Госдуму оцю угоду, ратифікацію про дружбу і взаємну допомогу, де передбачити можливість ведення військ, потім через через Совєт Федерації провести рішення про дозвіл Путіну вести війська, і тільки після того, скажімо, завтра вести туди війська. Вони порушили навіть російське законодавство, так терміново вводили війська. Для можливо, навіть перед цим провести референдум? Так званий. Ну, питання свого там референдуму чи там, знаєте, воно їм вже нікому не потрібно. Це все одно ми розуміємо, що жодної законної основи там нема. Це абсолютне порушення всіх норм і міжнародного, але зараз навіть внутрішнього російського права. Тобто для нас були підстави очікувати, що можуть бути гірші, жорсткіші дії. Але поки що, на мій погляд, вони зупинилися на цих територіях. Але ну давайте зрозуміємо, Путін в своєму виступі дуже чітко показав, він не визнає існування України і українського народу. Він не визнає нашого права на життя, і вони все одно попруть. Тобто треба готуватися. Ну не можна гратися. От сьогодні день один з найважливіших. У нас стоїть гральний бізнес, у нас стоїть телеканал «Дом». Я взагалі не розумію, як можна порушення двох базових законів про державну мову і про телебачення, радіомовлення голосувати закон, який абсолютно антизаконний, і голосувати його сьогодні про поширення ну дивного телеканалу, скажімо так, легальність на всю Україну. Пане Тарасе, ми таке подібне питання сьогодні ставимо нашим телеглядачам. Я зараз його зачитаю результати голосування, які ми маємо на цю хвилину. Я хочу, щоб ви їх пояснили і проаналізували. Добре? Отож, питання звучить так: чи спинять Росію санкції світу? Три варіанти відповіді. Перше, так, але економічні, відповіло майже 12%, дипломатичні не працюють, тому що трошки більше 9%. І третій варіант відповіді: ні, вони не чують світу майже 80%. Ми зараз повернемося до ефіру, але є змога почути президента України Володимира Зеленського на зустрічі з президентом Естонії Аларм Карісом.